літо – пора відпусток, а разом з ними починається і сезон харчових отруєнь. Отруїтися можна будь-чим – продуктами з ринків та магазинів, вуличною їжею. Причини інтоксикації вдосталь. Це і фастфуд, і зіпсовані молочні продукти, а ще немиті овочі та фрукти. Як себе вберегти від такої їжі? Та що робити, якщо організм вже відчув нездужання? Розповість Наталія Мусійчук. Після тривалої прогулянки літнім Києвом Мар'яна з подругами вирішила перекусити. Щоб втамувати голод, у першому ліпшому кіоску купили шаурми. Хотілося дуже їсти, не подумали навіть з подругами, що їжа знаходиться на відкритому сонці і може бути небезпечною. Смак фастфуду насторожив дівчат, але вони з'їли все, а вже на ранок стало зле. На ранок уже почувала себе дуже добре. Температура 39, діарея, біль у животі, нудота, рвота, крутило в животі. Ну і дівчатам було не краще. Лікарка Катерина Симоненкова наголосила, у літню пору потрібно бути особливо обережними із м'ясними, молочними продуктами, рибою та вуличною їжею. Що влітку дуже сприятливий період для розмноження негативних таких бактерій, шигельоз, сальмонельоз. При нагріванні в продуктах розмножуються ці бактерії. Це дуже сприятливе середовище для таких мікроорганізмів і тому дуже легко отруїтися. Столиця мав поряд з метро та автостанцією. Продавець Камал запевняє, шаурма свіжа. Освіжує вас взагалі? Звісно. А в якій температурі вона вже хранюється у вас? В морозильнике мінус 17. А отравлення були шаурмою взагалі у вас? У мене немає. На моєму сім'ї немає. Будівельник Євгеній запевняє, що шаурма – це ідеальний перекус в обідню перерву. Також розповів, що ніколи продуктами швидкого харчування не отруювався. Це смачно, корисно, завжди всі овочі свіжі, м'ясо теж свіже, це дуже швидко, тому що не завжди можна розігріти те, що дають вдома, а на роботі треба щось в обід поїсти. Тому кава і шаурма – це, мені здається, найкраще. У розпалі сезон свіжих овочів, фруктів та ягід. А разом з цим ці продукти часто стають причиною отруєння. Дарина розповіла, що у літній період купує продукти у супермаркетах, так як більше їм довіряє. Також поділилася історією жахливого отруєння молодшого брата. Був випадок мого брата, коли він травонувся. І... А чим саме? Помідорами на ринку. І не фартануло. А які вірусні? Я вже не пам'ятаю, але це все закінчилось тим, що він чуть не помер і лежав декілька місяців в лікарні. Лікарі наголошують, що у більшості випадків кишечні інфекції на ранніх етапах можна вилікувати у домашніх умовах. Але якщо спостерігаються такі симптоми, як блювота, діарея, краще звернутися до свого сімейного лікаря. Найголовніше при лікуванні гострих кишечних інфекцій – це рясне відпоювання. Ви можете самі зробити вдома регідраційний розчин. Для цього потрібна 1 чайна ложка солі, 6 чайних ложок цукру на 1 літр води і маленькими ковтками пити цю суміш весь день. Ми поцікавилися у киян, яких продуктів остерігаються влітку. Ну, ковбаси не купую зовсім, копчини з цієї риби копчену. М'ясну в основному, ковбаси такі, кури. Ті, які плохо храняться. Ну, видно, що вяли вже, плохі. Лікарка Катерина Симоненкова наголошує, потрібно стежити за тим, де і які продукти ви купуєте. А за потреби вимагати у продавців результати лабораторного дослідження. Я не рекомендую зараз купувати продукцію на стихійних ринках. Краще все-таки віддати перевагу супермаркетам. Так? І якщо вже ви купуєте щось на ринку, то краще обирати самий ранковий час, коли продукція трошки зберігалася на прилавках. Свої права споживач, який зазнав отруєння, може захистити. Варто написати скаргу на той чи інший заклад до головного управління Держпродспоживслужби. Важливо також надати докази – чек, залишки їжі чи зберегти етикетку. Однак, якщо ж продукти були придбані на стихійному ринку, то крайнього у цій ситуації ви не знайдете. Наталія Мосійчук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».